За неочищену від снігу прилеглу територію загрожують штрафи. Власники або керівники приватних магазинів, офісів, закладів, а також промислових підприємств мають подбати про майданчики біля входу. Це стосується і співвласників багатоквартирних будинків. Своєчасним вважатимуть прибирання через півтори години із початку снігопаду. За затримку можна потрапити у зону ризику. Інспектори міськради із благоустрою контролюватимуть виконання. Спочатку, кажуть, виписують попередження, на другий раз складають адмінпротокол, а це вже загроза штрафу. Його розмір від 340 до 1360 гривень для фізичних осіб та від 850 до 1740 для юридичних. Прилеглу територію посипати сіллю не можна, лише піском. Не треба забувати і про бурульки. Їхнє прибирання повинен забезпечити власник будівлі, якщо мова йде про оренду. Якщо це ОСББ, усунення бурульок за ними. І якщо будинок на балансі жилсервісу, то прибирати бурульки – їхня задача. Складувати сніг на проїжджій частині строго заборонено. Также запрещено нагребать из снега гурты. Да, весь убранный снег должен быть вывезен, либо завезен на территорию этого предприятия, магазина, либо организации и складирован не на городской территории.